Майже 260 учасників з 17 регіонів України приїхали до Рівного, аби позмагатись у спортивному орієнтуванні. Змагання проводились протягом 2 днів на різних локаціях. У перший день учасники мали можливість показати свою спортивну та інтелектуальну підготовку на довгій дистанції у лісі з компасом та топографічною картою у Дубенському районі. А у заключний день змагань відбувся спринт у мотузковому парку на Ювілейному. Наш вид спорту він от дає можливість з маленькими дітьми приїхати на змагання, трьохрічними, які проводять своїми батьками на свіжому повітрі. Скільки б тобі не виповнилось років, якщо в тебе є бажання, ти можеш бути фізично, скажімо, не в такому стані спринтерському, але ти можеш спокійно взяти карту, пройтися на свіжому повітрі, пробігтись. Змагання провів Оржівський клуб спортивного орієнтування «Равлики» Клеванської об'єднаної територіальної громади, що активно популяризує даний вид спорту в себе в селищах та на Рівненщині загалом. Під час змагань клуб «Равлики» також проводив акцію по збору коштів на порятунок маленького односельчанина, дворічного Даниїла Чередко, який бореться з раком. Під час змагань вдалося зібрати 3300 гривень, які будуть перераховані на рахунок дитини. Однією з учасницей стала Олена Доценко. Жінка приїхала із своєю командою і представляє Київ. Ми клубом не змогли поїхати всім складом, то ми тут маленьким складом, ми знаємо, що ми не у лідерах цього разу, але, думаю, ми особливого разу будемо в лідерах. Але особисто у нас є надії на перемогу. Ще одним учасником став Іван Тумак із Чернівецької області. Чоловік розповідає, що займається спортивним орієнтуванням близько 50 років. І цьогорічні змагання організовані на гідному рівні. У нашій команді від 12 років і до 60, старші 60. Також виступає підполковник, у нас один, уже зараз він на пенсії. Він в свій час також виступав і за збірну команду України. Дуже приємно, що ці змагання проводяться на високому організаційному рівні. На змаганнях із спортивного орієнтування можна побачити чимало маленьких учасників, що не поступаються дорослим і показують хороші результати. Розповідають, чому саме цей вид спорту обрали для себе. Я сама не дуже спортивна, а орієнтування – це є не тільки фізичне, а ще треба вміти думати, куди краще бігти, де краще скоротити, знати знаки. Спершу моя сестра пішла, потім вже я її теж за компанію. Таке масове змагання у Рівному покликане популяризувати спортивне орієнтування та закликати якомога більше людей, сімей займатися спортом та вести здоровий спосіб життя. Це такий вид спорту, якого мало хто знає, мало хто бачить. І ми стараємося теж вивести його на локацію, в місто, в спринт, щоб люди бачили, щоб люди знайомилися з цим видом спорту. Ми от такий вид спорту теж тут пропагуємо і стараємося, щоб всі займалися, долучалися діти і дорослі. Змагання зі спортивного орієнтування «Матчева зустріч серед клубів» започаткували спортсмени з Волинської і Рівненської областей в кінці 80-х років минулого століття і тепер проводять щороку. Цьогоріч переможців змагань обирали за результатами 2 днів. Було розіграно 96 комплектів нагород, команди-призери були нагороджені кубками, медалями, грошовими сертифікатами, а основну нагороду – перехідний кубок – здобули спортсмени з Луцької ЛФСО. Наступного року ці змагання відбуватимуть у місті Коростишів. Клуб «Равлики» є відкритою громадською організацією, тому запрошує усіх бажаючих від малого до великого займатися спортивним орієнтуванням. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин.